24 до 26 березня у Сєвєродонецьку відбудеться театральний фестиваль. Зветься він «Східний експрес». Театри з різних куточків України представлять свої вистави. У нас з нами зараз у цій студії співзасновник Фундації соціальних інновацій «З країни в Україну», музикант, лідер гурту «Неспроста», громадський активіст, підприємець Денис Блощинський. Пане Денисо, здравствуйте. Доброго дня. Ви от були протягом усього цього блоку з нами поруч. Як гадаєте, можливо, зібрати окрему трупу і долучити до фестивалю театральних колективів? Я у захваті, знаєте, я зрозумів, що чому саме Сєвєродонецьк, тому що в нашому проєкті обличчя міст є три міста, це Маріуполь, Покровськ і Сєвєродонецьк. Маріуполь обрав для себе таку туристичну тематику, Покровськ – літературну, і ми тепер зрозуміли, чому так прагнули сєвєродончани до театру, тому що дуже велика кількість матеріалу для сюжетів, для нових вистав і для роботи режисерів, сценаристів і багатьох спеціалістів. Якщо з гумором подивитись на цю ситуацію, то це саме так. Ну, а в принципі, якщо вже так більш серйозно подивитися, то театр, він завжди відображав те, що відбувається з суспільством. І зростав театр, зростало суспільство, зростав театр. І це такі дуже пов'язані речі, тому що ми завжди хочемо бачити, як мовою мистецтва можуть інші люди, які більш розумні, більш мудрі, з іншим досвідом, можуть говорити про наші проблеми, про ті теми, до яких у нас, можливо, до вирішення яких у нас не завжди там є наснага або знання. А які це теми? Тому що завжди, от коли проводять певні перформанси, організують якісь цікаві події, заходи, тут у Сєвєродонецьку стало це модно їхати на прифронтову територію, приїхати, щось показати, сісти, зібратися і поїхати. Театр – це ж геть інше мистецтво, це те, що має не просто привести потанцювали і поїхали. Це те, що має залишати щось у тих людей, котрі прийшли на вистави. Знаєте, ми зараз, коли говоримо про ці теми, які в цій студії лунають, про там проблеми ЖКХ, про там свідомість громадян, про вибори, перевибори, про те, як мають себе поводити чиновники, як не мають поводити чиновники, корені всіх цих речей, вони у нас в головах. Вони в нашій свідомості. Для того, щоб це змінити і це змінювати, для цього потрібна дуже велика кількість часу, дуже така прірва. Це треба освіта, це треба ініціатива, мотивація, розуміння, люди, які можуть навчати цього. Це такий традиційний шлях, який ми маємо пройти, ну, як держава, і як люди, і як там міські утворення, і так далі. Але є ще такий шлях, який дуже часто буває набагато коротший. Це шлях, коли на нас там сходить там озріння, освітління. Ми, ну, чогось раптом розуміємо, що так робити не можна, що ну не можна смітити, що не можна бути там не людиною, що ви маєте толерувати до іншої людини, до іншого погляду. До це іншого. Одвічні теми сучасного театру, про його сучасність зараз того, поговоримо. І для того, щоб це зрозуміти, розумієте? Чіпляється і тема війни? Те, що ми бачили в тих заявках, які посилаються, є кілька таких бажань піднімати цю тему. Нас прислали більше 30 заявок, 32 чи 33 заявки всього, і кілька театрів піднімали цю тематику. Я не хочу розкривати всі карти, і ще там до вас будуть приходити і члени журі, і члени комітету, будуть розповідати про спектаклі, але так. Театр сьогодні, це, знаєте, як ми з вами там закінчимо розмову в студії, підемо кожен там собі на кухню, десь до приятелів, десь там на день народження, і ми будемо говорити про те, що нам цікаво, про те, що нам болить, а іноді про те, що хочеться говорити, про те, що не говорили. І театр має точно так же реагувати на все, що відбувається. У Україні війна відбувається? Відбувається. Він має на це реагувати. У Україні є проблема з самоідентифікацією, з розумінням того, хто ти, якою мовою спілкуєшся, навіщо ти це робиш, що для тебе твій Сєвєродонецьк.
інтернет – це якась абстракція? Чи це реальне місто з реальними сусідами, з реальними людьми? Влада, яка десь там знаходиться, це вона має зробити дірку в заборі, який поруч з тобою? Це вона має не смітити в тебе в парадної? Чи це вона має тебе хапати за руку, коли ти кидаєш сміття? Чи це твоя зона відповідальності? На ці теми має говорити театр. Він має говорити на кохання, він має говорити на теми розпадів шлюбів, на тему тієї статистики, яка просто по Україні просто жахлива. Він має говорити на теми ставлення батьків до дітей і дітей до батьків. Він має говорити на теми ставлення людей до тих, які живуть на своїх місцях, до тих, які волею долі приїхали в ці місця, вимушених переселенців. Це дуже актуальна тема, яка зараз хвилює суспільство. І театр має нам допомогти в цьому розібратися. І це дуже важливо. Те, що зараз цей фестиваль абсолютно європейського рівня, абсолютно безпрецедентна подія, як для України, він відбувається не у Львові, не у Києві, не в Одесі, а він відбувається в Сєвєродонецьку. Цікавий момент. Давайте на цьому зупинимося. Хвилинку, принаймні, але цьому питанню виділимо час. А не бояться їхати? Тому що сила селена змагань спортивних, не знаю, культурних, мистецьких. Ну, це останнім часом лише почали там концерти із турами заїжджати зірки. І це якийсь показник того, що більш-менш безпечно. А до цього реально той, хто приїхав, посидів тут на лавочці біля Льодового палацу, вже біг до соцслужб і кричав: «Дайте мені УБДшника», тому що бояться. А тут питання таке. Дійсно, ще є ті люди, які в своїй свідомості, в них десь так за Ізюмом починаються вже бойові дії одразу ж там. І вони готові там вдягати бронежилети і сідати на, ну, і повертати назад. Але наші артисти, наші режисери і ті люди, з ким ми спілкуємося, якщо вони висловлюють певне там побоювання, то виключно з позиції недоінформованості певними речами. Коли ми з ними спілкуємося, пояснюємо, там, куди вони їдуть, пояснюємо, що Сєвєродонецьк – це дуже, дуже класне, дуже тепле, гостинне місто, яке чекає, якому це дуже потрібно. Ми починаємо спілкуватися, говоримо про те, що тут 4 театри є, і це також дуже важливо, це таке середовище, ну, яке може там сприяти майбутньому фестивалю. То після цього у нас, ну, таких інцидентів прямо, що хтось відмовлявся, там жорстких і не було. Чому таке унікальне событие саме в Сєвєродонецьку? Тому що ми, як фундація, воюємо з комплексом меншовартості Києва, Львова, Сєвєродонецька, Нєжина, Фастова, Ізюма, Костянтинівки. Ми, як і європейці, як і американці, маємо право на будь-яку масштабну акцію, на будь-яку масштабну подію культурну в будь-якому місці. І лише потрібно для цього бажання. Якщо сєвєродончани хочуть, щоб тут був фестиваль театральний, і через 3 роки сюди приїжджали із Японії, з Австралії, із усього світу, це абсолютно реально. І ми знаємо, як це зробити, ми задоволені, будемо допомагати. Але для цього треба велике бажання всіх учасників процесу. Сєвєродончан, громадськості, влади, бізнесу. Якщо вони це підтримують, через 3 роки ви не будете знати взагалі, куди діватися, тому що тут у вас будуть абсолютно, ну, з усього світу гості. Ідея дійсно дуже, ну, світла, але наскільки вона, ну, наскільки палець у колеса вам повстромляли вже і встромляє час, об'єктивна даність, тому що фестиваль, по суті, це, ну, як змагання, ну, у лапках, змагання своєрідне. І тут дійсно є рівень на рівень. Ну, от, стінка на стінку театральна, рівень на рівень. І ось тут дуже важливий момент. От все ж таки, як геть різного ж рівня вистави будуть продемонстровані, геть різного рівня, врешті-решт, театри. Тут без приміщення, без і відповідним чином десь з іншого міста, що приїдуть сьогодні на фестиваль з суботи, який розпочнеться. Як от із цим боротися? З цим боротися дуже просто. Якщо ти приходиш в місто і збираєш обласну раду, міську раду, бізнеси, там, тих, хто має відношення до медіа, до палаців культури, до площадок, і кажеш: «Друзі, у нас є бюджет. Бюджет, наприклад, X грошей, там, мільйон чи там 100 тисяч, неважливо. Ми можемо цей бюджет потратити на оренду приміщення, яку ви можете виставити, в принципі, яку захочете.
Ви можете там виставити прайси за там розміщення реклами на телеканалах чи там в медіа. Ви можете, в принципі, ви хазяєва цього міста і того, що відбувається. Ми вам допомагаємо в якомусь певному сенсі. Все одно ви це все робите. Але бюджет він сталий, і що залишиться, ми все витратимо на театральні трупи, на спектаклі, на людей, на журі. У вас є вибір. Зробити так, щоб це все було зараз, тут і сьогодні, і воно пішло по якимось там, ну, залатанню дир ваших, те, що вам потрібно, чи вкластися і сказати, що Палаци культури можемо вам надати безкоштовно, підтримати вас ресурсно, інформаційно, підтримати там ще там якимось місцевим бізнесом і так далі, а ми до вас на всі ці гроші, вони ж не діваються нікуди, привеземо ще більше театрів, ще більше акторів, ще більше перформансів, ще більше зможемо зробити там мультимедійних речей. І люди, які будуть ходити на ці спектаклі, вони зможуть, ми зможемо там збільшити, наприклад, кількість квитків до там 5000 загально на фестиваль. Це значить, що там кожен 30-й сєвєродончанин зможе побувати на цьому фестивалі і побачити світовий рівень цих проєктів. І на цей фестиваль будуть приїжджати люди з усієї країни. Тобто у вас буде навіть відкритися таке віконце в внутрішній туризм. Це такий шлях комунікації. І якщо громада приймає рішення, що так, ми хочемо, ми прагнемо цього, то вони починають домовлятися один з одним і говорити про ці речі. А що наша влада сказала? Це ж, ми так розуміємо, обласна влада вам сказала. Що вона відповіла на ваші оці запитання? Безпосередньо, що було тут? Чи можемо, допоможемо. І обласна рада включилася в певні питання, організує приз спеціальний від обласної адміністрації на за кращу режисуру, ми будемо його вручати. Підтримує по там логістичним, транспортним питанням, інформаційним питанням і дуже допомагала з комунікацією з локаціями, які є у приватній власності. За це велике дяка, і я думаю, що це такий добрий старт. Фестиваль відбудеться, і за наслідками цього фестивалю ми обов'язково маємо зробити такий, як тут попередні оратори казали, технічний круглий стіл, але на який запросити абсолютно всіх бажаючих, і сказати, що друзі, Альфа Джаз починався з маленького локального фестивалю у Львові. Зараз туди приїжджають 100 тисяч людей. Фестиваль джазу Марсіяки в маленькій такій деревушці відбувався як маленька тусовка Казантіп, славнозвісний. Це був зльот там, 5 яхтсменів з їх друзями. Всі ці речі вони починаються з малого. І кожен з цих фестивалів, він став фестивалем, який приводить до міста мільйони інвестицій, тисячі туристів. Найголовніше, це прибирає оцей комплекс меншовартості, що тут ми українці, що тут, що у Києві, що у Львові, що деінде, що по маленьких містах. Не провінціали, а рівні рівним. Ми дякуємо вам. Проанонсуємо, що завтра, шановні пані та панове, обов'язково ви вранці у лоті наживо ранок нашому проєкту «Дочці» побачите більш детально, дізнаєтеся про членів журі, вистави і про найрізноманітніші, ну такі цікаві подробиці цього фестивалю, що стартує вже 24-го, вже від завтра. Тож обов'язково дивіться наш ефір. Ми вам дякуємо.